12-річний Руслан Костюк загинув у червні 2012 року у селі Чотирбоки Шепетівського району. Хлопця завалило стіною демонтованої лазні. Смерть була миттєвою. Його товариш Максим Головатюк травмував тоді ліву ногу. Гралися, б'яли. Стіна мені впала на коліно. Вона як впала, мене перегородило, і я нічого не бачу з того боку. На його крики першою прибігла мати Руслана – Лариса Серебрякова. Жінка самостійно намагалася зрушити стіну. Та даремно. Як виявилося пізніше, аби підняти цегляну брилу, знадобилося шестеро дорослих чоловіків. Мама Руслана, тітя Лариса, вона намагалася піднімати стінку, здається. Ну, сама ні, там ж цегла, камінь. Всі, хто чув, чоловіки почали ломами, руками відсовувати ту стінку. Більше шести чоловік підняли цю стінку. Максим кілька тижнів провів у лікарні. За цей час власник демонтованої лазні навіть не поцікавився його здоров'ям. До мене власник цієї споруди, будівлі не приїжджав, а гроші також не давав на лікування. Під час розслідування смерті Руслана Костюка з'ясувалося, що лазня належить родині підприємців зі Славути. Однак за 5 років справа до суду так і не потрапила. 5 років вже минуло, як загинула моя дитина. 12-го року перша в мене ось відмова є взагалі. Вони не хотіли відкривати, навіть до єдиного реєстру не хотіли вносити до судового. І зараз на даний час є в мене 5 рішень про закриття кримінальної справи. 5 разів суд скасовував рішення про закриття кримінального провадження. І 5 разів справу відсилав на дорозслідування. А розслідування активізувалося лише після звернень у Київ. Жалілися, що ви знову нажалувалися, і справа пішла знову до Хмельницького. Я мушу жалуватися, тому що вони нічого не роблять, і ми мусимо стукатися в двері. Жінка звинувачує правоохоронців у затягуванні справи. Слідчий толком нічого не відповідає. Він від мене, він ухиляється від відповіді. Як ми звертаємося, він ухиляється. Він конкретної відповіді, що він на даний час робить. І як проходить далі слідчий, він не робить і не дає. Фактично подумати, якщо вже 5 років це злиться справа, і слідчий нічого не робить, значить він зацікавлений. Натомість слідчий скаржиться на складність справи. Є проблема даної справи, це не проста справа. Мені необхідно довести оцей причинний зв'язок, що його дії вплинули саме на загибель неповнолітнього Костюка. Як виявилося, приватний підприємець викупив лазню. Не маючи жодних дозволів на демонтаж, розібрав будівлю. Там було не вжито заходів безпеки ніяких, ні загороже, ні огорожено. Є там, це документально, є підтвердження. Прокуратура ж вважає, що підприємці розбирали лазню не як юридичні, а як фізичні особи. А тому до відповідальності їх також притягнути неможливо. Питання в чому, що вони не купляли зазначене приміщення як приватні підприємці, як фізичні особи. Адвокат потерпілої, котру, власне, потерпілою визнали лише через рік після трагедії, переконаний, справу затягують. Неодноразово виносились, на наш погляд, незаконні постанови про закриття кримінальних проваджень на надуманих, можна так сказати, підставах. Суди неодноразово скасовували постанову про закриття кримінального провадження. Висновок експертизи, який міститься в матеріалах справи, він в повній мірі дає підстави для слідчого притягнути до відповідальності, відповідно, осіб, які придбали даний об'єкт і неналежно здійснювали його з порушенням законодавства, здійснювали демонтаж даного об'єкта. Наразі справа перебуває на черговому, тобто уже 6-му, до розслідування.